для всіх людей, які допомагають нам і матеріально, і продуктами, і хімією битовою для солдат, можу вас запевнити, що всі ці кошти йдуть на закупку радіостанцій, всього належного обладнання, бронежилетів, обмундирування, взуття для солдат. Ми созвонюємося зі всіма солдатами з нашого району, хто там служить. По максимуму стараємося вияснити потребу, що вони потребують. І вже тоді формуємо вантаж. Може бути, що цільовий, так само батьки приносять ящики, от написано, тому і тому доставити.